Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Охтирка – герой з перших днів війни. Перше місто на Сумщині, яке протягом 5 днів жорстко вибивало ворога поза межі міста. 24 лютого воно стало чи не першим великим населеним пунктом України, куди на танках та іншій бронетехніці зайшли російські окупанти. Їх зустріли військові і бійці територіальної оборони, дали бій і розбили значну частину ворожих колон. За незламність та безперервний опір 24 березня 2022 року президент України Володимир Зеленський підписав указ, яким присвоїв звання міста-героя України Охтирці. А роком пізніше, 28 лютого 2023 року, Національний банк України представив пам'ятну медаль «Місто героїв Охтирка». Саме вона і буде у нас на огляді. Тож, з вас підписка, якщо ще не підписані, та переходимо до огляду. Місто Охтирка на Слобожанщині – духовний, культурний та історичний центр із цікавою багатовіковою історією. Перша згадка про нього датується 1641 роком, коли на горі Ахтир українські козаки спорудили прикордонну фортецю Ахтирськ. Пам'ять про славних козаків Охтирського Слобідського козацького полку зберігається у вигляді адміністративно-територіального поділу міста на сотні, відродженої козацької криниці, збережених артефактів козацької доби в міському краєзнавчому музеї. Є кілька версій походження назви міста. У перекладі з тюркської Ахтир – місце, де щось пускають вниз по течії, де влаштовують засідку. Ахінти – протік між двома озерами, а річка Охтирка саме і протікає між двома озерами – білим і зеленим. Чудова Охтирська земля дала світові чимало видатних особистостей – вчених, письменників, співаків, художників. Зокрема, Ахтирка – мала батьківщина письменника Івана Багряного, справжнє ім'я Іван Лозов'ягін, автора романів «Тигролови», «Звіролови», «Сад Гецманський», «Буйний вітер» та інших прозових і поетичних творів, який у 1963 році висувався на Нобелівську премію з літератури. Охтирка завжди славилась своїми храмами, оскільки церква і духовність відігравали важливу роль у житті людей. Візитівкою міста є пам'ятка українського барокко – Покровський кафедральний собор, який складається з 3 різночасових пам'яток – Покровського собору, Веденської церкви-дзвіниці та церкви Різдва Христового. Цікаво також, що місто – один з центрів нафтогазовидобувної промисловості, але завжди славився своїми садами, особливо вишневими та сливовими. Через стратегічне значення цього напрямку бої за Охтирку є окремою сторінкою оборони у ході повномасштабного російського вторгнення в Україну. Не зумівши взяти Охтирку, росіяни перейшли до тактики терору. Місто обстрілювали градами, а 26 лютого з літаків скинули на нього 3 вакуумні бомби. Вони зруйнували будівлі на території військової частини, де загинуло щонайменше 70 людей, і завдали великих руйнувань найбільшому міському житловому масиву Дачний. У подальші дні російські загарбники щодня обстрілювали Охтирку з реактивної артилерії та здійснювали авіанальоти. У ніч на 8 березня розбомбили центр міста. 16 березня в районі Охтирки точились серйозні бої, відразу з декількох позицій. Потім російські окупанти відступили. Пам'ятна медаль присвячена місту, яке прийняло на себе величезний удар із перших днів повномасштабного вторгнення, опинилось в оточенні російських військ, зазнало численних авіаційних і ракетних обстрілів, але чинило такий потужний героїчний спротив, що ворогам не вдалося його окупувати. Охтирка вистояла і стала непереборним форпостом для подальшого просування ворожої армії на Слобожанському напрямку, вглиб України. Незважаючи на шалений тиск ворога, руйнування 80% інфраструктури міста, люди без тепла, води та електроенергії знаходили сили знову і знову розчищати місто від наслідків бомбардувань та наближати його до звільнення. На аверсі медалі розміщено: угорі на тлі стилізованого сяючого сонця з блискавками, символізують покарання для агресорів, малий державний герб України, під яким птах як символ звільнення та написи півколом. Україна – ліворуч, Охтирка – праворуч. Унизу стилізована композиція – місто, що зазнає ворожих бомбардувань. Праворуч – слід від ракети, що влучає в будівлю міської ради. Ліворуч – житловий будинок, за яким грається дитина. На тлі композиції написи: 2023 – місто героїв. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч.
На реверсі медалі на дзеркальному тлі зображено стилізовану композицію, що символічно представляє сьогодення крізь призму твору уродженця Охтирки Івана Багряного «Тигролови», у якому утверджується мужність, здатність перемагати. Український захисник – новітній мисливець за хижаками, над яким сяє сонце, та написи: «Сміливі, ліворуч вертикально, завжди угорі, мають, праворуч, щастя, унизу». Використано шрифт «Зерно», автор Ліщук. Пам'ятна медаль виготовлена з Незільберу, діаметр 35 мм, категорія якості карбування спеціальний Uncirculated, гурт гладкий. Тираж медалі оголошений 100 тисяч екземплярів та фактичний 65 тисяч екземплярів. Місто зазнало значних руйнувань з перших днів повномасштабного вторгнення російських окупантів, але вистояло, вчинивши потужний та запеклий опір ворогові. Охтирка, як і багато інших міст України, буде відбудована. На вулицях знову лунатиме щирий сміх і привітне місто знову радісно зустрічатиме гостей. На сьогодні серія «Міста героїв» налічує 8 медалей. Посилання на всі огляди залишу в підказках та в кінці відео. Рекомендую до перегляду, якщо ви ще не дивились. Пишіть в коментарях, які з медалей ви маєте в своїй колекції, або може також всі 8, та яка з них найбільш прийшла вам до вподоби. Ставте вподобайку, якщо було цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал та приходьте на нові огляди. До нових зустрічей!